Прогноз погоди на п'ятницю, 30 грудня. Схід сонця – 7 година 35 хвилин. Захід – 16 година 14 хвилин. Місяць у Козерозі – 2 місячна доба. За народним календарем 30 грудня вшановується пам'ять пророка Данила і трьох юнаків – Ананія, Азарія і Мисаїла. У народі говорили, що Ананій грудень квапить. Згідно зі спостереженнями наших пращурів, якщо у цей день був іній, то через неділю слід було чекати теплої погоди. У давнину була традиція у цю ніч палити великі вогнища і приговорювати «Розжени вогонь пітьму, полякай холоднечу». Таким чином люди сподівались пом'якшити зиму, щоб морози послабшали. 30 грудня по області спостерігалось стихійне явище – сильна хуртовина. Випало дуже багато снігу. В Миколаєві найнижчий показник температури – мінус 19,8 – був зафіксований у 1956 році, а найвищий – плюс 13,2 – у 2000-му. А ось якою буде погода 30 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 30 грудня 2016 року у Миколаєві та області зранку та до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці, можливо, пройде дрібний сніг, який ближче до середини дня повинен закінчитися. На дорогах ожеледиться. Вітер північний – від 15 до 20 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 772 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 75%. В Миколаєві нічна температура – мінус 2 градуси, а в день – 0 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується від мінус 2 до мінус 4, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 0 до 2 градусів морозу. Це був прогноз погоди.